А знаєте, куди підемо? Куди? На пікнік. І підемо на природу, на пікнік. Жарить шашлики. Шашлики? Да. Збираємось. Ось ми йдемо вже купити наші всі продукти. Підемо далі. Ось ми йдемо, у кожного своя торбинка. У мене своя, це я коли шила таку гарну торбинку. І йдемо собі. Просто вихідні закінчились. Да, дочі. Так, швидко. Так, йдемо за продуктами. Пішли за корзинкою, сходимо. Так, все скупились. І тепер йдемо шукати, де нам сісти. Та штуку, то палатка і розовая така, формі міска. Чому би і ні? Ось наше озеро, подивіться, яке воно гарне, велике. А ще класно, що дуже гарна погода. А ось проходимо місточок, і ми майже на місці. Мамо, подивися, качки. Качечки сидять, відпочивають. На дерев'ях. А там у нас пляж. Ось, і нарешті ми прийшли. Тут трошки не сильно прибрано, але тут ми будемо. Так. Зробити толоку на цьому місці. Розпалюємо костер. Ульяночка з собою завжди бере цілу купу різних своїх речей. Раніше це були іграшки, зараз вже підросла. То це вже розмальовки її різні, секретики. Але цю хаски собачку завжди бере. Ой, мурави! Дуже класно. Домчатка! Скоро буде шашлики, да? Ну так. Ребята, смотрите, як папа делает. Який у нас класний тут вже вогнище горить. А це вже ми нанизуємо шашличок. Зараз ще кума прийде з дітками. Сьогодні у нашого тата єдиний вихідний. Ось ми його будемо проводити разом. Клас, ми за 2 роки вийшли перший раз на такий пікнік сімейний. Клас. На природі відпочивати дуже класно, особливо дітям, які не сидять у гаджетах. Сидять. Майже. Який шашличок, супер вже майже. Ще трошки будемо їсти. Зараз зима, все пропахне. І пікнік буде дуже вдалим. Підписуйтесь на канал та не забувайте ставити вподобайки. У нас найкоротші влоги та найцікавіші.